Сьогодні 19 січня, водохреща. Ми з вами знаходимося на річці Бистриці. Бачите, температура 3 градуси, вода має приблизно 1 градус. Зараз ми будемо на цьому місці окунатися. Компанія наша з 4 чоловік, правда, один оператор, який знімає. Бачите, Андрій, гітарист із відеокамерою Христос, вже цього року. Та Леночка традиційно одна із жіночок, яка нас завжди не покидає у дощі, морози, холода, ніч і день. І зараз почнемо роздягатися. Ось вже так. Ось перші наші двоє таких сміливих, спритних. Лена з вас вже в річці. Так, рушничок, звичайно, потрібен, щоб все зігрітися, але зараз його треба буде знімати. Так, ну бачите, сьогодні у нас цього року випало водохреща з дощем, але незважаючи на це, ми не порушуємо традицію. І бачите, на річці Бистриці на Солотвинській цього року ми почали святкувати водохреща. Ось три рази Вася, Лена окунається. О, молодці! Бачите, може як паде дощ цього року, але ми скупалися. Зараз так. Ну як враження, як водичка йорданська? Говоріть! Майже плюс 20! Майже плюс 20! Я кажу, ця водичка цілюща і, як кажуть, вона завжди оздоровлює і тільки оздоровлює. Так що беріть приклад, не бійтесь, бо ви ніколи не захворієте. Зараз бачите, досить багато людей зараз на річці опинається.